Якщо в Іспанії всюди почали продавати марципани, то скоро Різдво. А найсмачніші можна купити в місті Толедо. Тут їх роблять і в монастирях, і в численних пекарнях. Наприклад, у цій зберігають секрет приготування різдвяного десерту вже понад 200 років. Пабло у сімейній справі з самого малку. У різдвяний сезон я навіть відпрошувався з років. На те була поважна причина. Я, дитина, робив усе, що потрібно в пекарні, адже на той час рук не вистачало. Основа виготовлення толецьких марципанів проста. Їх роблять із мигдалю і цукру. Горіхи купують у Леванте, східному регіоні Іспанії. Походження марципанів точно невідоме. Вважають, що їх вигадали араби. В Іспанії перші згадки про десерт датовано початком 16 століття. Толедо – місто трьох культур. Тут змішалися і чудово ужилися мусульманські, єврейські та християнські традиції. Нині великі виробники марципанів – це монастирі. Вони зберігають багатовікові традиції виготовлення цього десерту. Сьогодні марципани роблять різної форми і з різними добавками. А ось такий у вигляді вугра виготовляють із 19 століття. Його дарують на свято трьох королів. У Мексиці маємо багато солодощів. Є і марципани, але вони зовсім не такі. Їх роблять з арахісу і цукру. Вони дуже солодкі, але смак зовсім інший. Із собою з Іспанії можна привезти шинку, сир і багато чого ще. Складно вибрати. Але марципани з Толедо просто чудові. Я вперше їх скуштувала. Марципани вже давно стали таким же знаменитим символом Толедо, як і зброя зі сталі. Причому тут, на відміну від інших іспанських міст, їх продають і їдять цілий рік.